Усім привіт! Халло, Цузамен! Мене звати Лазурко Мар'яна. І це рубрика «Слово дня» у файному ранку. І це означає, що на наступних декілька хвилин ми навчимося, як правильно вітатися німецькою. Поїхали! Уявімо собі теплий осінній ранок Берліну. 8 ранку наша героїня Анна вирішила піти в найближчу пекарню по свіжі та запашні булочки. Пекар Олександр, побачивши її першим, широко усміхнувся та вигукнув: «Guten Morgen, Anna!» На що вона усміхнулася та також весело сказала: «Morgen, Alexander!» Друга година дня, час обіду. Наша Анна вже добряче зголодніла та зайшла в їдальню, де побачила своїх колег. Взявши величезний шматок шніцеля та запашний ароматний штрудель, вона підійшла до столу, де сиділи її колеги, та сказала: «Mahlzeit, Kollegen!» До речі, це привітання універсальне, оскільки одночасно означає «вітаю» та «смачного». Завершивши роботу, наша героїня вирішила зайти в банк. Працівник банку стримано привітався: «Guten Tag, Frau Müller!» «Hallo, Paul!» – відповіла вона. «Hallo! Привіт!» Вживається не тільки в колі друзів, як це прийнято в українській мові. В банку чи в магазині німці давно уникають офіціозу та коротко вітаються: «Hallo! Вітаю!» Трохи прогулявшись по Олександр-пляц, дівчина пішла додому, по дорозі зустрівши старого сусіда. «Guten Abend, liebe Anna!» «Guten Abend, Herr Fritz!» «Und gute Nacht!» Привіталась вона та побажала доброї ночі. Отже, сьогодні ми вивчили, як вітатися німецькою. А саме: «Guten Morgen!» – «Доброго ранку!» «Mahlzeit» – «Смачного!» – «Вітаю!» «Guten Tag» – «Доброго дня!» «Guten Abend» – «Доброго вечора!» та «Gute Nacht». Що ж, сьогодні у нашої Анни видався прекрасний день. Всі були ввічливими та доброзичливими, чого бажаю вам і я. «Schönen Tag noch» – «Гарного дня!»